О, бачиш такий апарат. Двигун 3,6 об'єма, 85 лошадок. Фільтр вазовський. Тут ще на гармошці, щоб грав. Тормоза, циліндрик, воники. Газ-69 радіатор. Міст воєнний. Редукторний на двох качалах, на двох мазовських чи кразовських цих хрестовинах качалка і рама змаза рами. Виварений ганджерон такий, геть туди. Тут на болтах, знизу підставка вазовська. Чаю ще. Рульове Мерседес Гідро. Коробка Родіма. Роздатка УАЗ, карданчик 66 місць. Колеса задні 16-2020, грузи, от один груз 106 кг важить. Навіска, це все роги, це вся хуйня саморобна, а ця штука 125 бак. Ну, бо мені треба було, щоб ваги додати, то я поставив таку штуку, ще й плюс вона була. Бак на гідравліку з фільтром. Бардачок. Салон. Сцепління. Ручний газ. Тормоза. Газ. Передок повишена, понижена. Щиток все як має бути, тахометр стоїть, температура, світло, дальня, ближнє, свячена кала, все люкс, розподільник, глушителя сам варив, як буде інтересно, як всередині, то розкажу. Привод гідроусилителя мерседесовський, генератор тракторний. Вентилятора заводського викинув, бо двигун взагалі не гриється ні при яких нагрузках. Тут великий такий на 6 лопастей, бо тут поставив з москвича малесенького. І там скільки в лісі працюю, то там 70-80 градусів максимум. Тут вон як зроблено. Статочка, я ніхуя не видно, ну все люкс. Гританочки, хуяночки, все, блядь, крутиться. О, сьогодні циклона зробив, поставив. Труба, вся хуйня. Тут варив, туди варив, тут обварив, подигнув. Там теж кусочок трубочки. Так як має бути, бо тут знизу були отвори, то, блядь, грязя їх закидало просто пізде, то я заглушки, тут заглушки, там тут заглушка, стягнув болтиками, ну зробив так як має бути, все заєбіш на заводі. Все зібрав, вийшло, вроді би, все дуже добре. Все підійшло, все по розчотах, переходна плита. Все, звісно, трохи помучився, але зато зроблено все поніжено, зараз включено. Все легесенько крутиться. Ніде нічого не косо йобить, все нормально. Мені нравиться. Все зібрано. Завтра будемо пробувати ставити, якщо погода дасть, бо в нас сніжок і дощик іде щось. Роздаточка УАЗовська була вкорочена.
на 7 сантиметрів. Вот так буде виключатись і раз включатись. Вон вилочка, ще тільки кріплення придумати. Так майже кріплення все геть. Воно до рами разом з мотором все геть буде гуляти на подушках. Все центровано, все зроблено. Люкс. От завтра поїду ще. Кулінці треба купити, чи то є самі, що прикручу, чи ще кулінці, да, трубки, да і всього, ще радіатора, пробувати дещо, чи мішає, чи не мішає. Все пішло, відео. Давай. Як там. Тут місця піздець.
нема було де, ну, не було де, блядь, всунути. То зараз чи думаю трубку взяти, чи стросика, типа, кожуха. Але во. Блядь, ніхуя не видно. Во, бач, чіп. Раз, виключив. Раз, виключилось, включилось. Ну, буде вообще нормально. Ти чуєш, радіатор, блядь, стоїть, а тут даже палець не, ну, геть, блядь, пів сантиметра зазорчики кругом. Трубочки то нормально все геть проходять низом. Тут же трубки все геть є, все геть побрав. Зараз буду ставити. А, ще яка хуйня. Треба, блядь, треба вон ще, блядь, лопастя відрізати, курва. Сантиметр. Так, конструкція привода. Вілочка. Наварені шарики з підшипника. Проточено. Тут всередині стоїть підшипник. Там видно. Щоб не крутилося тут в пазові і не пищало підшипничок. Збирається отак. Чик. Тут всередині, вон, стоїть ігольчастий підшипник. Ось тут. Потім пружина. Щоб як воно крутилося, то крутилося на підшипничку, а не всередині в корпусі, чи, наприклад, тут на сухо. Так собі ігольчастий підшипничок і все. І воно все сюди чик, збирається і ставиться. Так. Так, проводку зробив на вентилятор, на датчик. Все пішло, пішло, чик, на реле. Дроти моцні, хороші. І плюс ще зробив
если датчик щось відкаже, клавішу. Вон до. Чик. І. Раз. Запрацював. Раз. Виключу. Все, да, ну, з предохранителем, мусить має бути. Все зроджено. Шик блеск.